Полягали сніговії простирадлами доріг. Цього року не радію, що упав на землю сніг. Захищають горизонти наші янголи степів. Що їм сниться там, на фронті, під мелодії вітрів? Хай прийде додому тато, а до мами мужній син. Нехай слухають із хати колискові хуртовин. В тебе ірод був, Ісусе, наш диявол то сусід. Ну невже таки хтось мусить катувати білий світ? Прошу Бога знову і знову в день Господнього Різдва. Вся молитва – це три слова. Хай закінчиться війна.